Вітаю вас. Ми продовжуємо наш ефір. І зараз в студії Чорноморської телерадіокомпанії експерт з медіа Роман Шутов. Вітаю вас, пане Романе, програмний директор організації «Геотелекритика», громадської організації «Телекритика». Романе, будемо говорити сьогодні про результати місцевих виборів, скажімо так, да, про це вже основні підсумки підбили, проговорили. А, власне, як працювали засоби масової інформації під час місцевих виборів? Це надзвичайно цікаве питання. Кожен на собі відчув, що працювали активно, що вибори місцеві не пройшли повз. Насправді, хочеться все ж таки і дізнатися, як воно було от цього разу. І, можливо, ви нам, знаєте, проаналізуєте під час цього ефіру, що змінилося, тому що останні місцеві вибори, наприклад, 5 років тому, да, було у 2010 році. Наскільки картина от змінилася, тенденції? А от і перше питання, да, от ви слідкували за тим, як ЗМІ працювали під час виборчої кампанії. А все ж таки, на вашу думку, чи змогли телеканали, так, медіа допомогти виборцю зрозуміти, да, об'єктивно, чи надавали інформацію, чому ці вибори, на що треба звертати увагу, за кого голосувати, да, тому не імена, а саме, можливо, там звертати увагу на програму. От ми нашим глядачам розповідали, запрошували експертів, намагалися аналізувати, готуватися навіть самостійно до того, як робити вибір. А от чи на загал медіа українські це робили? Да, цікаве насправді питання, кому вони допомагали, чи виборцям, чи комусь іншому. Я відразу зауважу, да, що я зараз буду говорити про ключові центральні телеканали, от, які ми моніторили, їх 7. Це Інтер, Україна, ICTV, 5, СТБ, 1+1 і UA перший, да? Наш перший канал. І оскільки, ну, за рейтингами ці канали, вони найбільш впливові і з точки зору, якби, от, впливу на електоральні преференції, тобто на те, як люди бачать, який кандидат чого вартий, яка політична сила чого варта і за кого голосувати. Ну і, на жаль, 5 років пройшло з минулих виборів, і, на жаль, не можемо сказати, що якісь істотні якісні зміни відбулися. Ми можемо говорити лише про те, які канали стали менше піарити своїх кандидатів, які канали стали більше піарити своїх кандидатів. Більш відверто або завуальовано? Абсолютно правильно. На жаль, ключова проблема, яка лежить у питанні участі ЗМІ у виборах, це питання власності. І ми розуміємо, що якщо якийсь канал належить до якоїсь фінансової політичної групи, то, відповідно, в наших реаліях, на жаль, цей канал буде таким чи іншим чином просувати кандидатів, пов'язаних з цією політичною силою. І, на жаль, на цих виборах відбувалося абсолютно те саме. І ми можемо бачити чітку прив'язку певних каналів до певних політичних сил, певних кандидатів. Але теж варто згадати про те, що це не означає, що там телеканал «Інтер» піарив там лише сили там наближені до Ахметова, там опозиційний блок, партію «Відродження» і так далі. Ой, перепрошую, «Відродження», «Наш край» і так далі. Або «Інтер» так само їх просуває. Ми говоримо, що вони просувають їх в більшій мірі, ніж інших кандидатів. В той час, як так само на цих каналах можуть бути там і те саме «Відродження», і «Блок Солідарність», і інші політичні сили. Так само заробляти також потрібно. Так, да, да. Тому що ми розуміємо, що це для них, на жаль, перетворюється на певний бізнес. Тобто телеканали теж мають, мабуть, не хочу говорити зараз якихось речей необґрунтованих, не, да, але ми розуміємо, що це також є певний механізм заробляння грошей. Ну, насправді, це, можливо, більше навіть позитив, що глядач будь-якого телеканалу, ну, ми ж знаємо, що є такі категорії телеглядачів, які от люблять увімкнути цей канал і дивитися його там зранку до вечора, або звикли, що там новини треба дивитися на цьому каналі. А таким чином виходить, що вони мають змогу побачити не тільки представників політичних сил, які представляє власник каналу, а ще й альтернативу. Ну, давайте говорити про те, що коли канал показує джинсу, ну, для глядачів, скажу, джинса – це на такому журналістському медійному сленгу, це замовний матеріал, це те, який або за нього проплатили, або домовилися і так далі. Він, ну, давайте, людською мовою можемо його назвати трошки брехнею.
І коли людина почула трошки брехні про одного кандидата, трошки брехні про іншого, вона правди не дізналася. Тому, коли канали в рівній мірі, чи більш-менш рівній мірі, забезпечують от такий доступ різних кандидатів і політичних сил до платформи, де можна трошки перед виборами побрехати, то це насправді не означає, що ці канали допомогли людям розібратися, хто ж є дійсно гідний кандидат. Ілюстративна ситуація була, наприклад, ось якраз перед голосуванням, на тижні перед голосуванням, була конфліктна ситуація в Маріуполі. І якщо ми подивимося на те, як освітлювали наші центральні телеканали цю ситуацію, то наш глядач, судячи з усього, так і не зрозумів, що ж там відбулося, хто несе відповідальність за те, що відбувається. І єдине, що він може винести до себе, що погані всі. А що насправді відбулося, він так і не знає. І хто, чи підраховували ви, є таким лідером з замовлення тієї джинси? Так, ми підраховували, і наша методологія, вона передбачає таке кількісне визначення, який канал скільки, так би мовити, джинсує, да? Чи який канал скільки публікує матеріалів, сюжетів, які не відповідають журналістським стандартам. Mm-hmm. Давайте будемо говорити не лише про джинсу, а й про замовчення якихось тем, про необ'єктивне висвітлення інформації, про те, коли канали не відділяють факти від суджень і так далі. Так, і я можу назвати, ці цифри є абсолютно публічними, mm-hmm. тому що ми, власне, і рахуємо це для того, щоб глядач знав, якому каналу є сенс довіряти більше чи менше, в яких ситуаціях. Ну, давай. Я можу сказати, що на першому місці, на жаль, є телеканал «Україна» і «Інтер». Менше, ніж вони, порушують стандарти ICTV, п'ятий канал, СТБ і «Плюси». І на останньому місці у нас іде перший. Чому це можна обговорити багато? З одного боку, ми знаємо, що перше, він, на відміну від інших телеканалів, він не належить до якихось бізнесово-політичних груп, а відтак він не відчуває від них такого тиску власника, з одного боку. А з іншого боку, все ж таки суспільне мовлення, все ж таки реформа і все ж таки зміни відбуваються на самому каналі. Але тим не менше, ви там також знайшли? Знаходили, так. Ці необ'єктивні сюжети. Знаходили. І я можу сказати, що за нашими підрахунками, перший канал видавав в день в середньому по одному матеріалу з ознаками порушення професійних стандартів чи там цензури. І він посів останнє місце. То скільки ж цих матеріалів в каналу «Україна»? Один на день це виявилося найменше. Тому що якщо для плюсів, цей показник був 1.5 матеріали, для СТБ – 2 матеріали, от, відповідно, там, п'ятий – 2,7, і Інтер у нас 6,7, а Україна, за нашими підрахунками, видавала 7 матеріалів на день з ознаками замовності або порушення професійних стандартів. 7 на день. Ну, так, немало. На жаль, немало, так, і, власне, ми… Такі організації, як наша, ми намагаємося зробити цю інформацію доступною для глядача, з тим, щоб глядач міг розрізнити, міг зрозуміти, в якому випадку не маніпулюють, в якому випадку намагаються показати якусь сторону краще, ніж іншу сторону і так далі. Так, це важка кропітка робота, це медіаграмотність і над цим маємо працювати всі. Але насправді це такий рецепт, щоб відрізняти. Да? Все може бути дуже просто, якщо там звинувачують одного політика в тому, що він скоїв злочин, то мають дати його або його адвоката, або найближче оточення, які скажуть, що ні, це неправда, обвинувачення не такі. Да? І, можливо, ще експерти зі сторони, які пояснять, чому так себе поводить обидві сторони. Коли бачите сюжети про те, що депутат Ікс приїхав і побудував дитячий майданчик і заявив те-те-те, то це просто такого чистого вигляду, ота замовна джинса, да? Абсолютно правильно. І якщо ви бачите, знову повертаємось до Маріуполя, якщо у нас є під друкарнею мітинг, і ми беремо коментар у представників друкарні, а у мітингарів не беремо коментар, то це є, відповідно, порушенням.
І, значить, нам хочуть показати позицію лише однієї сторони. Якщо у нас на телеканалі ICTV у нас регулярно в ефірі Кличко, то ми розуміємо, що цей канал все ж таки зацікавлений просувати Кличко. Якщо ми знаємо, що один плюс один пов'язаний з Ігорем Коломойським, то ми розуміємо, що, відповідно, ми не дивуємося матеріалам про Орбана, ми розуміємо, що те, що будуть говорити плюси про партію «Укроп», це, можливо, там є трошки прикрашення дійсності. Просто треба мати на увазі елемент власника. Дуже цікава, яка ситуація на п'ятому каналі, який президент Порошенко заявив про це відверто, не буде нікому там перепродавати та, чи віддавати, тому що це його там велика гордість, так, але насправді в рейтингу за моніторингом телекритики п'ятий канал посів одне з таких визначних місць, тобто не відстає від топових рейтингових каналів. Маю сказати, що таки відстає, тому що якщо Україна має показник 7 за матеріалів з порушенням на день, то п'ятий 2,7. Тобто все ж таки в рази. Але якщо на парламентських виборах останніх п'ятий канал був відзначений нами як найчистіший, і це дійсно було за нашими підрахунками так, то тут ми так говоримо про те, що вже почесне четверте місце у п'ятого каналу є. Так, п'ятий канал, він не уник і певного піару президента, і так званих паркетних матеріалів. Знов-таки це жаргонізм, так, але маємо на увазі, коли ми показуємо офіційних осіб, в першу чергу президента, і говоримо лише про те, що він відвідав тих, поклав квіти тим, заявив те, так, і так далі. І були на п'ятому каналі і все ж таки матеріали такі з піаром інших кандидатів, не лише блоку «Солідарність». Тобто також замовні, очевидно. Будемо говорити про те, що там є ознаки замовності, ми ж не знаємо, чи їх замовляли, чи ні. Ми можемо говорити лише про те, що відповідно до міжнародних стандартів, відповідно до стандартів журналістики, ми можемо говорити про те, що цей матеріал був необ'єктивний. І комусь, якомусь кандидатові таки надавав преференцію. Чи була реклама «Солідарності», наприклад, на каналі Коломойського? І чи була реклама «Укропа» того ж так, чи персонально Корбана на п'ятому каналі? Персонально про Корбана з ходу сказати не зможу, а те, що випадки, не реклами, давайте будемо говорити про, просування кандидатів, да, тому що ми знаємо, реклама – це реклама. А якщо в новинах виходить матеріал про Корбана в позитивному ключі, то ми розуміємо, що це може бути замовний матеріал. То так, такі випадки були і на іншому каналі, і не будемо цьому дивуватися, тому що все ж таки у нас ринок. Тобто бізнес, да, перш за все, тому що, в принципі, протистояння, там, наприклад, Коломойського і Порошенка, воно очевидне, воно обговорюється багато разів, є багато прикладів того, але там працівники чи журналісти тих каналів, вони, в принципі, можуть собі дозволити все ж таки заробляти на... Ми не знаємо, хто там заробляє, чи журналісти, чи редактори. І ми не знаємо, чи заробляють. Симпатизувати. Тому що не фіксували факт передачі грошей. Так, симпатизувати і готувати матеріали, які відповідним чином змушують людей комусь симпатизувати більше. Якийсь канал належить якомусь олігарху, це ще не означає, що він не буде піарити інших кандидатів. Ми можемо чітко сказати, що, як я говорив, ICTV віддавало перевагу Кличку і про президентським силам. Там Інтер та телеканал «Україна» активно піарили «Опоблок» і «Наш край». Але це означає, що, як правило, але це не означає, що на тих самих каналах не було джинсів від Ляшка, що там не було так само паркету про президента і так далі. Що з цим робити? Чи, от як ви вважаєте, глядач от кожного з цих окремих телеканалів, чи може він, дивлячись його зранку до вечора, постійно все ж таки мати альтернативну точку зору?
Чи однозначно, коли він дивиться цей канал, який представляє, який більше надає переваги конкретні політичні сили, це означає, що в принципі він так набрався тих аргументів і тепер вже йде голосувати з там конкретним рішенням. Чи наскільки сильно цей вплив цих сюжетів на вигляд замовних в новинах, так, спеціалізованих якихось фільмів, які виходять? Ну, важко сказати, наскільки цей вплив є визначальним. Тому що, зрештою, у людей є певний власний досвід, є певні власні ідеологічні преференції і ставлення до тих чи інших кандидатів чи політичних сил. Але так само, я думаю, ніхто з ані соціологів, ані з політологів не зможе сказати чітко, там, що якщо людина дивиться там, телеканал «Україна», то ця людина з вірогідністю, скільки там відсотків, проголосує «за». Але ми можемо сказати, що все ж таки людина робить вибір на основі того, що знає. А те, що вона знає, вона або переживає сама, або, що найчастіше, вона отримує засоби масової інформації. Відтак, якщо люди віддають перевагу тому чи іншому джерелу інформації, то, відповідно, у них формується точка зору і бачення світу, от таке, як пропонує йому це джерело інформації. Яким чином зробити так, щоб... яким чином людина може зробити так, щоб її мозок був вільнішим, більш вільним від цих маніпуляцій? Не дивитися телевізор? На жаль, багато людей до цього приходять. Я думаю, що перше – це дивитися різні канали. І отримати, якщо навіть і трошки брехню, але все ж таки різну, так, і мати можливість виробити свою власну альтернативну точку зору. Друге – це цікавитися ось цими питаннями, який канал кому належить, який канал не належить нікому. І чи він контролюється якимись там громадськими структурами, чи він є суспільним телеканалом і так далі, які в нас вже є суспільні мовники. Цікавитися, власне, такими дослідженнями, як проводить телекритика, для того, щоб розуміти, який канал є більш об'єктивним і йому є сенс більше вірити, який канал є менш об'єктивним, і там треба, як кажуть в нас народі, держати дулю в кармані. Так? І так і розуміти, яким саме чином нами маніпулюють, в яких випадках, от ти бачиш сюжет і розумієш, здається, тут люди хочуть, щоб я проголосував за кандидата А. От коли наші люди будуть більш обізнані в цих питаннях, то тоді і у них відповідно і буде вироблятися імунітет від маніпуляції. А з іншого боку, вони будуть менше дивитися канали, які маніпулюють, і більше дивитися канали, які не маніпулюють, а відтак включаться ринкові механізми. Це таке так глобальне і серйозне питання про ринкові механізми, які зовсім не працюють, очевидно, що в Україні. От ви згадали такий цікавий момент, да, порівняння щодо п'ятого каналу, наприклад, що під час парламентських виборів минулого року він був там об'єктивним і не було там цієї заангажованості або джинси. А от зараз місцеві вибори, і вже це з'явилося, да, натяки на це. А власне, якщо от всі центральні канали, про які ви говорите, і про які ви робили цей моніторинг, порівняти з минулорічними дійсно виборами до парламенту. Тому що все ж таки різниця є. Вибори до парламенту – це там великі політичні сили, здебільшого, да, за які хочуть, щоб з них проголосували. Або мажоритарники, які працюють там в себе на округах. Місцеві ж вибори – це, я думаю, що більше такого жаху відбувалося на цих обласних місцевих телеканалах, місцевих медіа, тому що там якраз ці конкретні імена, ці особи, які приходять там, чи проплачують, чи просять, щоб про них зробили той чи інший сюжет, то ще серйозніше. Все ж таки, чи є от різниця між минулим роком і зараз? Наскільки, чи коли агресивніша була кампанія? Чи все ж таки, де більше цієї об'єктивності і обережності, можливо, в висвітленні інформації? Ну, я можу сказати про агресивність. Агресивнішою вона була, очевидно, під час парламентських виборів. І ми розуміємо, що тут стояло питання, що на кону? Чи на кону парламент, чи на кону місцеві ради? І коли для партії стояло питання контролю більшості, то, звичайно, і більші були ставки, і більший був пресинг, і більш активно канали маніпулювали. Тому що це не тільки парламент, це уряд, так. Це впливовість не того ж парламенту, президента. Це ключові політичні рішення, так. Це дійсно контроль за державною політикою над державною політикою в цілому. Звичайно, коли мова йде про місцеві вибори, то
мотивація не є такою, і я так підозрюю, що і в капіталовкладення є іншими. Але я не можу сказати, що істотно змінилося, ну, по-перше, рейтинг. Окрім п'ятого каналу, істотних змін не відбулося. Тобто Інтер Україна, як і були лідерами тоді, і як вони просували опозиційних кандидатів, так це відбувається і зараз. Як 1+1 просував раніше сили наближені до Ігоря Коломойського, так зараз він не просуває, тільки під іншими брендами. Так, можемо говорити про негативну динаміку п'ятого каналу, ну і СТБ, якщо він раніше був теж на передостанньому, то зараз він зараз навіть 1+1 стало, виявилося чистішим від ніж СТБ, а минулого разу 1+1, ну, на парламентських виборах плюси все ж таки теж відзначилось порушеннями стандартів. Ну і що, да, як взагалі можливо проаналізувати, да, і в яких моментах, де саме, в яких програмних програмах чи новинах використовувалися оці такі методи, чи тієї дженси, чи необ'єктивного висвітлення? Це йдеться лише про новини, чи там якісь чи окремі проекти, документальні там так звані фільми або пропагандистські фільми? Що ви, на що ви звертали увагу під час моніторингу? Ну, ми, наш моніторинг, він стосувався суто новин. Тому що важко застосувати одну методологію до новин, і до фільмів, і до іншого контенту. Звичайно, для того, щоб мати більш масштабну картину, то варто аналізувати всю сітку каналу в цілому. Але тут теж багато різних деталей, які я вже не буду озвучувати в ефірі, вони мало цікаві глядачу, але скажу, що наші цифри, вони стосуються конкретно вечірніх новин, тобто ті новини, які дивляться найбільше людей. Але такі інструменти, як ці замовні такі псевдодокументальні фільми, які висвітлюють той чи інший манер якихось політичних осіб, чи то про їхнє минуле, чи то про їхню сучасність. На жаль, так. На жаль, це практикувалося, більше практикувалося на парламентських виборах, і менше практикувалося на місцевих виборах. Тому що під час парламентських виборів були конкретні політичні лідери, були конкретні знакові такі кандидати. Під час місцевих виборів, ну, немає сенсу, мабуть, робити спеціальний замовний фільм про якогось із кандидатів в мери якогось міста. Ви ж розумієте, що це неспіввідносно в затрати і результат. Ну і як підсумок, да, все ж таки ті матеріали необ'єктивні або джинсовані, вони робилися конкретними людьми, да, які подекуди називаються часто журналістами в тому числі. Чи до вашої організації, до Телекритики, зверталися, можливо, там мої колеги, які жалілися на те, що просто змушені робити ті чи інші матеріали, так? А просто не можуть по-іншому. Ну, є, в принципі, ієрархія певна також в редакції, так? Коли є редакційне завдання, і воно обговорюється, і маєш його виконати або, певно, що звільнятися. На цих виборах таких випадків не було. На попередніх виборах, ну, я не говорю лише про парламентські, та, за попередню історію такі випадки були неодноразово. На цих виборах таких випадків не було. Чому це інше питання? Можливо, всіх влаштовує, можливо, насправді не було такого тиску. Тут я вже не можу говорити, це треба спочатку спитати у самих журналістів, що відбувалося. Але ми маємо лише це. Тобто за останні роки це єдині вибори, коли до вас не зверталися журналісти з такими проблемами? Ну, я не можу зараз сказати за попередні роки, за всі вибори, бо їх було чимало. Я не думаю, що це єдині. Я думаю, що було і до того, просто я зараз дійсно не можу стати так сходу. Ну, це цікаво, чи є перспективи взагалі до об'єктивної подачі інформації, і є, чи є перспективи в українців отримувати об'єктивну інформацію з найвпливовіших медіа в найближчим часом? Я підозрюю, що якщо нічого істотно не зміниться в ситуації, знов-таки, з медіа власністю, то ситуація зміниться мало.
Є сподівання на те, що реформа суспільного мовлення, вона породить певну кількість, ну, вже національний суспільний мовник є. Ми сподіваємося, що найближчого року сформуються реально суспільні мовники на місцях, які стануть джерелом інформації про місцеві події для громадян, джерелом об'єктивної інформації. Ми будемо сподіватися, що це дійсно буде так, і що не втрутяться якісь інші механізми. Ми сподіваємося, що зросте роль тих каналів, які зараз не входять в цю топову сімку, але подають новини, інформацію більш об'єктивно, більш зважено, і довіра до яких, відповідно, у аудиторії буде більше. Якщо такі процеси будуть відбуватися, то ми матимемо на наступні вибори, можливо, вже більш грамотну аудиторію, більш обізнану і політично, як би сказати, політично обізнану і спроможну зробити більш зважений політичний вибір аудиторії. Будемо сподіватися і слідкувати за тим. Дякую вам. Роман Шутов, програмний директор громадської організації «Телекритика», розповів нам про результати роботи таких головних телеканалів країни, які, певно, є, що в кожному телевізорі, про які ви знаєте, а от як сприймати інформацію правильно і щоб було, в принципі, щоб докопатися до тієї об'єктивності, до тієї істини, якщо це можливо. От Роман, в принципі, радить зараз дивитися кілька каналів, які знаходяться під різними власниками, щоб хоча б таким чином дійти до тієї об'єктивності, до правдивої інформації. Дякую вам за це. Залишайтеся з нами. За кілька хвилин повертаємося.